Денис Копитко – учень Новоушицької ЗОШ номер 2. Пробне ЗНО з української мови складав вдома. Хлопець розповідає, впорався з тестовими завданнями за 2 години. Денис додає, готувався до зовнішнього незалежного оцінювання від початку навчального року. Основних репетиторів я користувався. І я витрачав около 2-3 годин в день на підготовку. Денис складатиме основне ЗНО з української та англійської мов, математики та історії України. Сьогодні, каже, технічних проблем не було. Вдалося одразу зайти в особистий кабінет на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Напевно, є лише один мінус – те, що я не відчую атмосферу проведення цього екзамену. Більше я не бачу ніяких проблем. Не вдалося сьогодні скласти пробне ЗНО 11-класниці Вовковенецькій ЗОШ Гані Адамус. Дівчина каже, через технічний збій не вдалося увійти в особистий кабінет на тому ж сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Я зареєструвалася на українську мову, тому що я вважаю, що цей предмет для мене найважчий. Перевірити своє знання, звернути увагу на помилки, які в мене є, і виправити їх, і більше підготуватись до тих питань, до яких я не знаю відповідь. Ганна Адамус додає, спробує пройти з тестування ще завтра. Далі готуватиметься до основної сесії. До ЗНО я почала готуватися з початку навчального року, і в середньому я виділяла на нього 1,5-2 години після того, як зроблю домашнє завдання. Основне ЗНО я здаю з української мови та літератури, математики, географії та біології. 8,5 тисяч учасників ЗНО з Хмельниччини зареєструвались на пробне онлайн-тестування. Розповідає методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Каже, технічні проблеми виникли через перенавантаженість на сайті центру. Зрозуміло, що готові ми до цього не були, тому що так як було прийнято рішення у п'ятницю ввечері, озвучено в суботу, навантаження величезне. Відповідно, невеличезна кількість дітей вже пробує зайти на сайт. У нас по Хмельниччині це тільки 8,5 тисяч. Уявіть, це кожна область. Загалом на Хмельниччині основну сесію ЗНО складатимуть 11735 осіб. З них 7700 – випускники 11 класів. Решта – студенти вишів, коледжів, технікумів, училищ та випускники минулих років. Про це розповів директор Департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Анастасія Збродова, Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.